Бюджет 2021 року виконаний на 98%. Єдиний показник менше від запланованого. Це податок з доходів фізичних осіб, який місто недоотримало через пандемію. Бюджет міської Криворізької територіальної громади за 2021 рік виконано у сумі 9 мільярдів гривень. З них власні наші доходи – це 6,4 мільярда гривень і трансферти – 2,6 мільярда гривень. Як повідомили депутатам на сесії, всі соціальні видатки торік профінансовані у повному обсязі. Більше 180 тисяч виплат проведено криворіжцям. По програмі, комплексної програми соціальної підтримки учасників АТО, один пункт є невиконаним, там оздоровлення дітей учасників АТО, кошти не використовувалися, бо оздоровлення не проводилось. А так всі наші соціальні програми виконані в повному обсязі. Використання коштів резервного фонду та виконання програм «Здоров'я нації» і «Стоп-інфаркт». Про це звітував Мінздрав. Попри недостатнє фінансування з боку НСЗУ, виконання програми з лікування інфарктів місто забезпечило у повному обсязі. Національна служба здоров'я України сплачує за надання послуги при гострому інфаркті міокардії по конкретному випадку. Але цих коштів не вистачає для того, щоб, по-перше, пролікувати пацієнта згідно стандарту, це по-перше. А по-друге, ми в програмі «Стоп-інфаркт» заклали декілька пунктів, які стосуються укріплення матеріально-технічної бази. В прошлому році впроваджено встановлення кардіостимуляторів, лікування в післяопераційному періоді 10 днів абсолютно безкоштовно для тих, хто переніс стентування і проводиться лікування. Сьогодні депутати внесли зміни до цьогорічного бюджету. На соціально-економічний розвиток передбачено майже 44 мільйони гривень. Це кошти для ремонтів та придбання обладнання закладам соціально-культурної сфери. Крім того, враховані 154 мільйона на продовження роботи для забезпечення подачі кисню наших лікарень. Затвердили цільовий фонд в розмірі 35,5 мільйона, передбачених на будівництво дитячого садка, а також по виготовленню проєктно-кошторисної документації на ремонт закладів соціально-культурної сфери. Це кошти за рахунок договорів між підприємствами міста. Іван Проводов, Роман Кравченко, Максим Пономарьов. Цей день.